Та команда ВК «Хорошо» буде «Хорошо». Команда ВК «Хорошо». Перший номер – це Єдкон Андрій. Другий номер – Марія Данила. Восьмий номер – Маяктюк Роман. Дев'ятий номер – Гаврийченков Іван. Дванадцятий номер – Горенков Юрій. П'ятнадцятий номер – Карамцівчук Микола. Шістнадцятий номер – Полянюк Владислав. Сімнадцятий номер – Томик Максим. 21 номер – Кузій Олег. 24 номер – Гур'янов Сергій. 25 номер – Тенечук Петіна. 33 – Гаворник Сергій. Головний тренер – Тенечук. Команда – два команди ВП Чернігів. Номер 1 – Поменко Олександр. Номер 2 – Чернігів. Петірко Євгенів. Номер 63 – Заворотний Зелений. Номер 9 – Вася Тур. Номер 7 – Кошеренко Олег. Номер 34 – Маливода Сергій. Номер 11 – Крепель Дмитро. Номер 23 – Аршухов Юрій. Номер 10 – Ушахов Олексій. Номер 17 – Тищенко Олексій. Номер 99 – Луговський Ігор. Номер 43 – Ященко Павло. Тренер команди – Поменко Руслан. Юрій, Кубетельський Олександр. Була на Україні.